фехтування – це вид спорту з історією. Один коло локоть, друге – тіло. Спорт – це праця, треба працювати. В моєму випадку так сталося, що я став спортсменом. Я розумів, що це буде складно, але я не розумів, що буде так складно. Ну, а що там такого? Можна вколотись цією шпагою? І не можна казати. Я людина, яка все життя своє працюю. Зараз в мене є друге спортивне життя як тренера. Він завжди був дуже самодисциплінований. Більшість людей кажуть, що вони схожі на мене. Я дуже радий цьому. Перемоги в спорті не бувають без поразок. На Олімпійських іграх життя не закінчується. Треба рухатися вперед. Усім привіт! Це програма «Український характер» і ми на тренувальній базі. Тут тренуються найкращі фехтувальники. Будемо знайомитись з Богданом Нікішиним, заслуженим майстром спорту, чемпіоном світу з фехтування, учасником 4 Олімпійських ігор. Пане Богдане, добрий день. Дуже приємно. Так, навзаєм. Це ваші учні? Це наші учні, буде так зручніше сказати. Остаточне тренування перед чемпіонатом? Так, проходить фінальна підготовка. Вони через кілька днів від'їжджають до Угорщини. Останнє тренування перед головним стартом. Вони один одного стрикають шпагами. Це безпечно? Це виглядає так. Це безпечно. Вони добре екіпіровані. Вони в формі, яка дозволяє робити цю роботу, дозволяє тренуватися. Богдан Нікішин. Народився 29 травня 1980 року у Дніпрі. Має дві вищі освіти. Заслужений майстер спорту України, чемпіон світу з фехтування, учасник 4 Олімпійських ігор. Завоював 12 медалей – 7 бронзових, 4 срібних, 1 золоту. Нагороджений орденом за заслуги 3 ступеня. Одружений. Має доньку та сина. Хобі – рибалка, відпочинок з родиною. Чи думав, що у школі Богдан, що стане відомим спортсменом, чемпіоном світу? Вишуканий вид спорту, треба було, щоб хтось вас туди привів. Чи ви самі захотіли цього? Я з звичайною сім'єю, в мене в сім'ї не було спортсменів, тренер в школі заходив до класу, казав, що приходьте на тренування. Це не було сплановано, я залишився в спорті надовго. Фехтування – це вид спорту з історією, це олімпійський вид спорту, який останнім часом дуже розвивається і в світі, і в нашій країні. Ми своєю працею це демонструємо, завойовуючи медалі різних рівнів. Працьовитість і наполегливість, сила волі і терпіння загартували характер спортсмена. Чи вийшла перемога зразу? Спорт – це складний шлях. Хлопчик чи дівчинка, які прийшли займатися, відразу ж хочуть перемагати. Але так буває дуже рідко. Настільки рідко, що майже ніколи. Перші змагання, які були і у мене, вони були складні. І медалі були не зразу. Після того, як я вже певний час тренувався і певний час виступав і отримував досвід від змагань. Відразу в нашому житті нічого не буває. Спорт – це праця. І якщо ти будеш наполегливо це робити, тоді в тебе щось вийде однозначно. Пальців більше, добре. У великому спорті такі ж вагомі результати, як і здобутки. Ти працюєш зараз, але результат видно лише згодом. А були переживання, хвилювання, коли ви не зробили те, що могли? Перемоги в спорті не бувають без поразок. Було багато розчарувань, було багато надій. Приїжджав додому в цей зал, ми спілкувалися про те, що не так, що треба змінити, що треба робити для того, щоб наступного разу результат був кращий. Я зміг залишитися в цьому спорті, стати тим, ким я є. У вас бронзові, срібні медалі, от їх багато, так? А золота одна. Тенденція в спорті змінюється. Лідерами в моєму виді зброї були Франція, Італія, Угорщина. Вони були сильніші за нас і було дуже складно пробитися до фіналу. А коли ви відчули, що ось він прорив оцей
вже є. Ну, це і був 2015 рік, коли ми з командою стали чемпіонами світу. Були і бронзові, і срібні нагороди, а золота ніколи не було. І в 2015 році склалося так, що ми змогли показати найвищий результат за всю історію нашої держави і виграти золоті нагороди чемпіонату світу. Після того більше ви не повторювали цього? В моєму виді зброї ніхто не повторював цього до сьогоднішнього часу. В нас ще була в 2019 році срібна нагорода з чемпіонату світу, але золотої не було. Я сподіваюся, що нове покоління, яке зростає, яке зараз тренується і готується. Вони покажуть. Покажуть, да, показати результати краще, ніж змогли показати ми. Дякую, тебе добре сьогодні виходило. Життя набуває нового сенсу, а задачі тренера ускладнюються з кожним викликом. Тепер потрібно вивести нашу команду у світові лідери. Зараз в мене є друге спортивне життя як тренера. Я дуже хочу, щоб спортсмени, з якими ми зараз працюємо, отримали те, що не зміг отримати я як спортсмен. Це мотивує рухатися далі. Вас нагороджували і державними нагородами. Як ви сприйняли це? Що це для вас означало? Це було дуже приємно, коли президент відмітив мене нагородою 3-го ступеню за особливі досягнення. І це сталося якраз після золотої нагороди на чемпіонаті світу. Для спортсмена дуже важливо, коли твою працю помічають, гімн нашої країни лунає на весь світ, про нас знають, що в нас бачать, це надихає. Тобі хочеться працювати більше, тобі хочеться робити те, щоб наступного разу наш гімн теж лунав на весь світ. Від вас вже чекають першого місця, ніяк не другого і не третього. Але ж може бути і інший результат. Так це було, це от навіть не треба щось вигадувати. От в 15-му році наша команда здобула золото чемпіонату світу, і потім в 16-му році ми їхали на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро, де всі журналісти прогнозували нам нагороду. Наша команда була четвертою, тобто ми були без нагороди. Ти був поруч з п'єдесталом, а в тебе так не вийшло. Відновлення для спортсмена має велике значення. Важко переносити поразку. Та коли ти з родиною, все буде добре. Дуже складно було відновлювати саме після Олімпійських ігор. Коли є медаль, то все добре, всі радіють. В цьому випадку дійсно дуже складно. Мені було краще повертатися додому, повертатися до своєї сім'ї, до своїх батьків. Я дуже люблю виїжджати в наш загородний дім. Це дача, де ми збираємося усією сім'єю. Я спілкуюся зі своїми рідними. Розумію, що змагання – це є змагання, життя продовжується. І на Олімпійських іграх життя не закінчується. Треба рухатися вперед. Коли ти довів усьому світові, що можеш бути найкращим, залишати спортивну кар'єру дуже важко. Через складні травми довелося прийняти болюче рішення. Бути діючим чемпіоном, бути спортсменом, мати стільки нагород і не виїздити потім на змагання. Я розумів, що цей час після Олімпійських ігор для мене в Токіо він настав. Не тому, що я відчував, що я не можу. У мене була гарна позиція, але я не міг далі фехтувати на рівні, якому я звик, тому що в мене були травми. А що за травми? З чим то пов'язано було? Це була травма ахіл, коліно, локоть. Приходиш до лікаря, а лікар тебе каже, тобі потрібно з твоєю травмою півроку відпочити. А в тебе через 3 місяці Олімпійські ігри, ти не можеш цього зробити. Травма, яка повністю не вилікувана, вона стає хронічною, і було прийнято рішення про те, що я закінчую свою спортивну кар'єру. Сьогодні я впевнений в тому, що рішення було прийнято вірно. Моя команда, якою я займаюся, жіноча шпага, має певні успіхи. Є нагороди, є олімпійська ліцензія на Олімпіаду в Парижі. Все добре, ми готуємося. Будете їхати разом зі своїми спортсменами? Звісно. Багато часу
доводиться проводити в поїздах та автобусах. Складно Україні зараз боротися, бути конкурентом, тому що змагання закінчились, інші країни ввечері вдома. А ми ще 2 чи 3 доби в дорозі. Ми були на зборі в Ізраїлі у моєго колеги. Коли ми поверталися додому, приїжджаю в Дніпро та заходжу додому, до себе в квартиру. Він дзвонить там і каже, там як там справи, те, що я кажу, все добре, я от тільки приїхав додому. Як тільки приїхав, каже, я вже забув, що ти в мене був. Ви з дружиною познайомились, коли ви вже були спортсменом? Ми разом вчилися в одному класі. Коли ми познайомилися, то я був на початку своєї спортивної кар'єри, я ще не мав результату. Це прийшло згодом. Ми зустрічалися, ми кохали та кохаємо одне одного. В моєму випадку так сталося, що я став спортсменом. У вас 2 вищі освіти, так? Для чого вам вони потрібні? Після школи я пішов вчитися до Придніпровської державної академії на механічний факультет автомобілі та автомобільне хазяйство, і згодом я зрозумів, що в житті може складатися так, що моє життя буде пов'язане зі спортом. І тому мені прийшлося знову піти вчитися. А хто дружина за фахом? Дружина за фахом має також 2 вищі освіти. Вона спортом не займалася, вона в дитинстві займалася танцями, а потім вчилася і зараз працює. А діти ваші не хотіли піти шляхом тата, бути фехтувальниками? Коли вони були маленькі, я пропонував їм, якщо ви хочете, ви можете займатися фехтуванням, ви можете займатися іншим видом спорту, але ви повинні займатися спортом, бо спорт, він виховує людину. І кожен з них обрали свій шлях. І хто ваші батьки? У нас в сім'ї 3 дітей, брат старший, в мене є брат молодший, тому все своє життя мої батьки працювали для того, щоб дати нам як можна краще. Я, коли займався спортом, мене завжди підтримувала мати, і зараз я підтримую своїх дітей, і якщо вони будуть відчувати цю підтримку, в них це буде краще виходити. Діти пишаються? Тато чемпіон? Вони пишаються, звісно. Вважаю, що я є прикладом для них, і вони це бачать. А який ви? Як би ви себе характеризували? Хто він такий? Богдан Нікішин? Я людина, яка все життя своє працює. Виходить у мене щось, я працюю. Не виходить у мене щось, я працюю. Звістка про повномасштабну війну, як вона вплинула на вас і яке було прийнято рішення? На початку повномасштабного вторгнення вся команда роз'їхалась. Ми пропускали етапи Кубку світу, ми не їздили на змагання, ми розуміли, що так далі не може бути. Ми звернулися з допомогою до наших колег, до Польщі. Там я зібрав нашу всю командою. Це було рішення моє разом з нашим головним тренером Наталією Михайлівною Конрад. І там ми почали тренуватися. Того року ми змогли з командою привезти бронзову нагороду з чемпіонату Європи. Я дуже вдячний людям, які нас захищають. Я дуже вдячний людям, які нас не захищають, але роблять хоч щось. І я не підтримую людей, які не роблять нічого. Ну, це моя позиція. Чи був переломний момент, коли ви хотіли все покинути? Це стосовно спорту? Так, не займатися ним взагалі. І, звісно, такі періоди в моєму житті були, і неодноразово було бажання все кинути. Було враження, в мене нічого не вийде, що це дуже складно, що це не для мене. Ну, якби не фехтування, чим би ви займалися? Складно сказати, тому що я не покинув його. Скільки є у вас травм? Це через цей спорт, так? Ну, а що там такого? Можна вколотись цією шпагою? Чи це коліна? Не витримують зв'язки, там, чи суглоби, чи що ще. Це нормально для професійного спортсмена. От зараз, коли я припинив фехтувати, я відчуваю себе набагато краще. Богдан Нікішин виховує дітей бути наполегливими і вільними у своєму виборі. Батьки завжди з нами дуже багато часу проводили, особливо тато. Постійно з нами гуляв, там щось придумував цікаве. Більшість людей кажуть, що вони схожі на мене. Я дуже радий цьому. Тато, він у нас дуже веселий і завжди він з нами був, мабуть, більше як друг.
з яким ми могли там побешкетувати в дитинстві, що ще таке. А мама нас більше виховувала завжди. Я наполегливо все своє життя працював в спорті, і вони знають, що мені було важко. Був час, коли в мене не дуже виходило, але я продовжував працювати, і це є прикладом для них. Чи бували випадки, коли тато не був поруч, так, або мами не було, і вам доводилося приймати самостійні рішення? Коли ви зрозуміли, що ви вже дорослі? Ні, ну тато постійно десь він уїжджає, тому часто бувають ситуації, коли він потрібен, але його немає поруч, але ми телефонуємо йому, і він постійно нам допомагає. І так прям дзвониш, кажеш, тато, що мені робити? Так. Від Насті завжди поступають дзвінки, що папа потрібні гроші. А на що, Настя, на що витрачаєш? На все потрібні гроші. А в яких питаннях доводилося відмовляти? Такі випадки, звісно, є в кожній родині, але я намагаюся завжди те, що вони просять, те, що вони бажають виконувати. Що важливо зробити в житті, щоб твої діти були справді гідними людьми? Батьки повинні для своїх дітей бути ще друзями. Ми багато спілкуємося, ми вирішуємо всякі проблеми разом. Тато – чемпіон світу. Це якось відобразилося на вас, на вашому житті особистому? Через те, що папа – чемпіон, він завжди був дуже такий самодисциплінований. І він нас з самого дитинства завжди привчав, що коли ми займалися якимись гуртками, там ще чимось, ми ніколи не могли просто так, там не хочу, не піду сьогодні. Такого не було ніколи взагалі. Тобто він завжди казав, якщо ти вже щось обрав, ти чимось займаєшся, то ти повинен ходити постійно туди. Максим був у садочку маленький. І спитали виховательки, там потрібно було якусь там перенести щось таке важке. І спитали Максима, твій тато зможе нам допомогти це перенести? Максим сказав, ну звичайно, мій тата чемпіон в мене, він все може. А вони не повірили, вони не знали і сміялися з нього. Розповідали мені цю історію, думали, що Макс фантазує, що у нього папа чемпіон. Ваша мрія? Олімпійська нагорода. Яка? Золота. Що ви не можете терпіти? Нечесність. Не можуть терпіти людей, які постійно брешуть. Що найбільше любите? Я дуже люблю та поважаю свою сім'ю. Чим ніколи не поступитись? Своєю точкою зору, якщо вважаю, що вона справедлива. Про що шкодуєте? Ні про що не шкодую. Я намагаюся робити так, щоб було краще в майбутньому. Перед чим не стоїте? Не можна казати. Ніколи не пробачите? Неправду та підлість. Сьогодні ми познайомилися з працьовитим, наполегливим чоловіком, заслуженим майстром спорту, учасником 4 Олімпійських ігор, чемпіоном світу з фехтування Богданом Нікішиним.